Зустріч посла США Джефі Паєта відбулася у стінах Львівської обласної ради. Єдиним питанням, яке обговорювали, став видобуток сланцевого газу. Обласні обранці висловили своє занепокоєння з приводу пропонованої їм угоди. Зокрема, помітили недоліки в питаннях дотримання екологічної безпеки, економічної виваженості та врахування думки громад. Дехто був готовий до підписання угод, інші – навпаки. Наша фракція за те, щоб видобувати все ж таки газ на території Львівщини. Але це має відбуватися цивілізованим шляхом, застосуванням лише сучасних технологій. На нашу думку, на даний момент часу, ті матеріали, які у нас є наявні, не дають підстав говорити про те, що інтереси громади враховані, а відповідно за таких умов, які на даний час є, ми не можемо підтримати відповідно процес видобування газу. Зі свого боку, Джефі Паєт спробував заспокоїти обранців, переконуючи, що видобуток сланцевого газу не шкодить, а навпаки, береже довкілля. Хотів би звернути увагу на один позитивний аспект від розробки сланцевого газу. У Сполучених Штатах завдяки газу ми все менше покладаємося у виробітку електроенергії на вугілля. І через це викиди парникових газів в атмосферу серйозно зменшились. Прощаючись, посол США пообіцяв передати всі занепокоєння громади енергетичній компанії, яка має намір видобувати сланцевий газ на Львівщині.